Петрос – Говерлянське природоохоронне науково-дослідне відділення Карпатського біосферного заповідника, розташоване на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей. Воно є найбільш популярним серед туристів, адже звідси починаються маршрути на найвищі вершини українських Карпат – Говерлу та Петрос у масиві Чорногора. Минулого року відділення очолив Ігор Іванків. Петрос – Говерлянське природоохоронне науково-дослідне відділення – це найвисокогірніше ПНДВ у Карпатському біосферному заповіднику. Тут є один з найвідвідуваніших маршрутів – Петрос і Говерла. Тобто люди з цілої України і світів найбільше їдуть до нас, так як кажуть, і Бог дав, і GPS веде через Лозищину. Керівник відділення констатує, протягом 10 років відділення переживало не найкращі часи. До цього року в підрозділі не було навіть власного приміщення. На сьогодні ж природоохоронцям вдалося майже довести до кінця спорудження першого корпусу, яке планують відкрити за місяць. Оновили й матеріально-технічну базу установи. З приходом нового керівництва заповіднику Миколи Володимировича Тарасюка нам вдалося оновити технічну базу відділення. Ми отримали Toyota Hilux. Тісна співпраця із університетами. Зараз здасться знаки, так як наше відділення буде перше, хто підпише договір із кафедрами туризму декількох університетів. Тут буде такий майданчик для молодих науковців, для шкіл. За рік Петрос-Говерлянське відділення відвідало близько 5 тисяч туристів. Щомісяця працівники установи поновлюють маркування маршрутів, а до 30-річчя Незалежності України в очікуванні туристичного потоку встановили велику кількість нових вказівників. До кінця року планують відновити й маршрут до цвинтаря Першої світової війни біля Говерли. Ми хочемо зараз його привести в порядок повністю і провести маршрут для бажаючих людей, бо є багато людей, яким цікавиться. Особливістю цьогорічного сезону став небувалий досі наплив гостей зі східних країн, яким припали до душі мальовничі карпатські краєвиди та місцевий клімат. Цього року у нас це було відкриття таке для нас, бо дуже мало відвідувачів з арабського середовища нас відвідувало. А цього року це було десятки компаній, які приїжджали на орендованих автомобілях. Хотіли подивитися на гори, це для них екзотика своєрідна, і для нас, не буду приховувати, також. Без участі працівників відділення зазвичай не обходяться рятувальні операції надзвичайників та акції з благоустрою села. Звичайно, у діяльності структури не без проблем та каменів спотикання. Однак правоохоронці сподіваються, надалі Петрос-Говерлянське відділення заповідника успішно розвиватиметься, адже зацікавленість цим унікальним куточком Карпат в Україні та світі зросте.